Два українських дрони камікадзе прилетіли до так званого виборчого штабу росіян на Запоріжжі. Про несподіваний візит українських безпілотників повідомив журналіст Андрій Цаплієнко із посиланням на власні джерела у Службі безпеки. Ударні дрони атакували будівлі у тимчасово окупованому селі Скельки, де московити зберігали свої так звані виборчі бюлетені та документи. Після вибухової перевірки росіяни оточили вулиці і розпочали перевірку цивільних, а в небо запустили власні дрони. Росія нарощує виробництво іранських дронів, повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, ворог намагається накопичити кількість саме безпілотників, бо через нестачу коштів і санкції збільшити виробництво ракет складніше. Ми бачили також активність військово-транспортної авіації російської, так, яка, ну, яку можна відстежити навіть звичайними засобами в інтернеті, там, тими ж флайрадарами, що Іл-76 все ж таки літає і в Іран, і в зворотному напрямку. Тому, можливо, є поставки, озброєння, зокрема, і безпілотних літальних апаратів. Ну, те, що виробництво вони вже оголосили на території Росії, на території держави-окупанта, говорить про те, що будуть все ж таки вони нарощувати виробництво саме безпілотників. З ракетами швидко не вийде. Ракети – це швидко, це дорого, та це підсанкційно і створює певні проблеми для окупантів. Про безпекову ситуацію, яка склалася внаслідок російських атак на цивільну та портову інфраструктуру на Дунаї, поговорили головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та начальник штабу оборони Збройних сил Румунії Даніель Петреску. Розмова відбулася напередодні телефоном. Йшлося, зокрема, про ризики взаємодії та обмін інформацією між партнерами. Валерій Залужний наголосив на необхідності посилити протиповітряну оборону України. Нагадаю, Росія невпинно обстрілює порти на Дунаї. Їх Україна використовує для транспортування зерна. 4 вересня під час російської атаки дронами по Україні один із шахедів здетонував на території Румунії. Там тривалий час заперечували інформацію, попри запевнення України у беззаперечності доказів. Зрештою, Румунія таки визнала, що уламки російських дронів упали на її територію. Проте запевняють, що військової загрози країні немає. До Києва прибув міністр закордонних справ Японії Хаяші Йошімасу. Він зустрівся із високопосадовцями, зокрема, із президентом, а також із главою МЗС Дмитром Кулебою. Домовилися розпочати переговори щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки для України в розвиток декларації G7. Зараз Японія головує у Великій сімці. Володимир Зеленський зазначив, як важливо, аби спільну декларацію Великої сімки схвалили саме під час головування Японії. Обговорили також і реалізацію формули миру. Президент подякував за фінансову і гуманітарну допомогу Україні і наголосив на важливості того, що у зустрічі взяли участь також представники японського бізнес-сектора, які прилетіли в Україну разом із міністром закордонних справ Японії. До прибуття сьогодні до Офісу президента відвідали Бучу. Побачили наслідки російської агресії. Побачили тих людей, які там знаходяться. Тому ми будемо продовжувати робити все можливе для того, аби країни Великої Сімки залишалися об'єднаними. І підтримували потужні санкції проти Росії. А також надавали підтримку Україні. Я також привіз із собою представників бізнес-сектору. Тобто цей візит є можливістю поглиблення участі японських компаній у процесі відбудови України. Тож я дуже сподіваюся, що цей візит буде ефективним і зможе в подальшому підсилити процес відбудови і відновлення України за участі японських компаній. Ми раді вітати представників японського бізнесу в Україні. Це дуже важливо, тому що ми активно працюємо над відновленням української економіки та залученням нових інвестицій в Україну. Тож дякую, що ви прибули. Ми відкриті для роботи і готові поділитися ідеями та нашими баченнями.
Цинізм, презирство до африканських держав і пародія на щедрість. Так назвав президент Європейської ради дії Росії, яка нищить українські порти постійними обстрілами і пропонує подарувати Африці 1 мільярд тонн зерна. Шарль Мішель виступив із такими заявами на зустрічі Великої двадцятки в Індії. І його слова про цинізм були звернені до представника Росії, глави МЗС Сергія Лаврова. Він прибув на саміт замість Владимира Путіна, який не ризикнув приїхати. Шарль Мішель вилаяв російського міністра за вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи і зазначив, що блокування Московією українських портів і експорту збіжжя загрожує голодом для чверті мільйона людей. Позиція ЄС є абсолютно чіткою. Ми засуджуємо цю російську агресію. Ми підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України. Ми підтримуємо формулу справедливого миру, запропоновану президентом Зеленським. І завжди будемо дуже активно захищати ці принципи і цінності в різних концептуальних форматах. В тому числі на цій зустрічі G20. Це справжній скандал, що Росія після виходу із Чорноморської зернової ініціативи блокує та атакує українські морські порти. Це має припинитися. Кораблі з зерном повинні мати безпечний доступ до Чорного моря. Саміт G20 відбувається в Індії. Після запеклих дебатів країни-учасниці таки ухвалили спільну заяву, де не згадується Росія напряму як агресорка, що розв'язала війну в Україні. Є лише абзац, що усі держави мають діяти відповідно до статуту ООН і є неприпустимим застосування ядерної зброї, а також використання сили з метою забрати території та порушити суверенітет іншої держави. Щодо України, далі цитата, були різні погляди та оцінки ситуації, але учасники саміту звертають увагу на страждання людей унаслідок війни в Україні, а також на додаткові негативні наслідки у світі в галузі продовольчої та енергетичної безпеки. Друг України, екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон став почесним доктором Львівського університету. Звання «Доктор он оріс кауза» політику торік присвоїла вчена рада університету імені Івана Франка. Щоби прийняти звання, політик спеціально приїхав до Львова. На врученні диплому побувала моя колега Анастасія Ярмоловська. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Настю, то як зустріли Бориса Джонсона у Львові? Так, вітаю, Яно. Зустрічали Бориса Джонсона сьогодні як справжню зірку під університет Івана Франка. Прийшли львів'яни з плакатами, де було написано прізвище політика. В самому навчальному закладі його зустріли під облиски. На засіданні вченої ради сьогодні Борису Джонсону передали двотомну енциклопедію ЛНУ, де було написано про позицію Джонсона під час російської агресії, а також вручили диплом. Давайте подивимося, як це було. Шановний пане Джонсон, дозвольте мені від імені університетської спільноти вручити вам диплом почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка. Надали почесне звання до доктора Борису Джонсону ще минулоріч у жовтні. Раніше британський політик дав офіційну згоду на це. Його кандидатуру висунув ректорат та підтримали 5 професорів університету. Нині ж, аби виголосити інавгураційну промову, політик спеціально приїхав до Львова. Він подякував за звання та висловив повагу усій спільноті університету. Давайте послухаємо у прямій мові. Прояв України стала боротьбою за свободу всього світу. І це не просто боротьба за вільні вибори. Це боротьба за свободу слова, за наукову інтелектуальну свободу. Обіцяю, що сьогодні повернуся до Сполученого Королівства, і я буду знову і знову робити все можливе для того, щоб допомогти забезпечити постачання тієї допомоги, яка необхідна.
На засіданні зібралося дуже багато викладачів. За їхніми словами, саме позиція політика сприяє об'єднанню інших країн навколо допомоги України у війні з Росією. Давайте послухаємо детальніше, що кажуть. Борис Джонсон першим зі світових лідерів зайняв жорстку і принципову позицію щодо визнання і визначення Росії державою-агресором. Саме за прем'єрства Бориса Джонсона Велика Британія стала і продовжує бути сьогодні однією з країн, яка найбільше допомагає Україні в протистоянні російській агресії. Сьогоднішній візит Бориса Джонсона у стіни Львівського університету, університету з такою багатою традицією, він є дійсно історичним, він є таким епохальним, я б сказав, адже показує ту підтримку і ту солідарність країн світу, світової спільноти з Україною у її війні з Росією.